Чим талановитіша людина, тим більш вона нещаслива. Чим ти займаєшся без світла? Остання оригінальна думка, яка мені приходила в голову, це те, що мені не приходить оригінальних думок в голову. Все найсмішніше, воно насправді найдраматичніше, і все найдраматичніше насправді найсмішніше. Він мене використовує, я його використовую. В принципі, це ж кругове використання людей у природі. Звертайте увагу, це просто заряджає Євгена параноєю. Це такий прокурорський трюк. Сереж, дівчата ж потім все одно до тебе їдуть, а не до нього. Прежде всего, я хочу сказати, що я дуже вас уважаю. Гіркін передавав привіт. В основному ти або робиш те, що тобі подобається, але ніхто цього не розуміє, або якась маленька когорта, і ти дивишся на тих, хто робить якусь попсу, наприклад, і заробляє на цьому. І тебе це якось вкурвлює. Або ти робиш попсу, але насправді тобі подобається зовсім інше, і ти нещасливий через це, тому що ти нібито не тру. Росія може і існувати перестати, не зміниться одне, а не лорак будуть. Є дві людини, по яких одразу видно, що вони почали пити. Це Медведєв і Аваков. Цікаво, вони вчинили зі своєю кар'єрою. Обираючи між тим ненавидіти росіян чи любити українців, я виберу любити українців.